Вітаю, ви на каналі спецсервіс «Шиномонтаж», і сьогодні в нас тема така – декоративний компакт Tesla, це Model 3, ось такий чудовий 18 радіус, і з виду це може показатися якоюсь проблемою, але вони демонтуються, і монтуються досить таки легко по типу обичного колпаку. Зараз я вам це покажу. І так, наступним кроком тянемо колпак на себе, починаючи від центрального вентиля. І так, зміло тянемо його на себе. Колпак демонтований. Таким самим, в зворотньому порядку, монтуємо його обратно. Зміло на центральний вентиль. Колпак стоїть на місці. Не перемикайтесь, далі цікавіше. До зустрічі.